І на продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю. Говоримо про коронавірус, карантин і здоровий глузд. У нас в гостях Олена Кондратенко, сімейна лікарка приватної медичної практики. Доброго вечора, наші гості. Тож, карантин. У нас в Україні і в Дніпрі школи, вищі садки закриті, обіцяють закрити ще кінотеатри, місця масового зібрання людей. Це правильно чи ні, з вашої точки зору? Доброго вечора. За останню добу в мене особисто було декілька думок, але зважаючи на ситуацію в Європі і в світі взагалом, так, є сенс закриття, але, мабуть, не в першу чергу садочків, шкіл та вишів, а саме розважальних заходів. Тобто потрібно закрити кінотеатри, великі розважальні центри. В першу чергу треба закрити дитячі ігрові майданчики, які знаходяться в закритих приміщеннях. Ну і, мабуть, ну так, щоб вже забезпечити максимальний захист наших громадян, то я би, мабуть, задумалась над тим, щоб закрити кафе не на виніс. Тобто можна замовити каву в кафе, випити її на вулиці або взяти їжу з собою. Тим більше в нас дуже багато маленьких кав'ярень, вони камерні, вони гарні, вони атмосферні, але зазвичай столики стоять надто близько один до одного і немає майже вентиляції. Тому є сенс. Ну і звісно, вищі школи, садочки, так, є сенс розділити людей. Але як це реально з дітьми бути, от тут я не знаю. Ну, я дуже багато зараз споживаю інформації про цей вірус, і вона дуже суперечлива, дійсно. І симптоми навіть різні, кажуть, ті, що надходять там з Китаю, ті, що з Європи, вони різні. Я не знаю, може, трактують наші також по-різному. Але карантин, чому кажуть, що дітей там ізолювати, що діти більше схильні переносити, не виявляючи ніяких симптомів? Так, дійсно, дітей захворівших мало по всьому світові. І тут проблема в тому, що діти можуть не дати розгорнутої картини. Це можуть бути просто шмарклі, але шмарклі у дитини від 3 до 5 років – це ну, майже нормальний стан її здоров'я. Основна небезпека – це те, що ми куди діваємо хвору дитину. Ми її відправляємо до бабусі, до дідусі, до прабабусі, хто є на підхваті зараз. Тому тут треба дуже уважно дивитись на кожний випадок і враховуючи ситуацію в родині, якщо є змога найняти няню, це, мабуть, це краще, ніж віддавати дитину до бабусі з дідусем. Дійсно, економічно не готові до цього люди, і ніхто керівники підприємств там кажуть, людей за свій рахунок відправляють, що не є правильно, але можливо там немає. Ну, річ у тім, що у нас немає, мабуть, за ціле сторіччя світ вперше стикається з такою загрозою. І я не знаю, я не дивилася юридичну базу інших країн, але в нашій юридичній базі на термін карантину єдине, що роботодавець може зробити офіційно, це відправити людину у відпустку. Він може на свій розсуд збільшити довжину відпустки. Тобто зараз у нас формально 24 дні – це мінімальна відпустка. Оплачувана. Роботодавець за своїм бажанням може збільшити ці дні. Може надати відпустку на карантин без оплати. Але тут теж юристи трактують по-різному. Хоча юридично на термін карантину можна дати більше, ніж 14 днів. Раніше я підіймала юридичну базу Радянського Союзу, тоді надавали довідку мамі на період карантину. Да, вона не оплачувалась, але це не була відпустка. Але ну, все гарно, коли повна родина, коли у тата є робота, і коли одна дитина. Коли мати одиначка або тільки мати працює в родині, то ну, тут я не знаю, як виходити з цієї ситуації. Тому що тягнути з собою дитину на роботу також не є також одне діло, коли це робота у мами десь біля дому, куди вони можуть дійти пішки, і там роботодавець вже організує якийсь майданчик чи кімнату для дітей. Інше діло, коли мама працює так, що треба їхати двома-трьома маршрутками. Це знов скупчення, і знов ми наражаємо і маму, і дитину на небезпеку. Тож тут ну, готового рецепту навряд чи ми знайдемо десь у світі взагалі.
Ну так, це експромт, це як я порівнювала, як ну ураган, наприклад, так і сталося там, дахи позривало. А хто їх буде там ремонтувати? Невідомо, нема грошей. Ну, урагани вони стаються пару разів на рік. І в нас вже є хоч якийсь алгоритм. Досвід якийсь. Так, є. А от з коронавірусом ми всі, ну, наче діти перед першим дзвоником в школі, ми не знаємо, що буде. Це як ж... на вашу думку, зараз керівництво країни, я не знаю, уряд, там, хто можна, відповідні структури, вони правильно поводяться, реагуючи таким чином на ось цю загрозу? Дивіться, правильно чи неправильно зараз... Я благаю всіх утримуватись, давати оцінку. Ми не можемо знати, правильно чи неправильно. У нас складна ситуація. Ми змінили уряд тиждень тому. Вони прийшли в складний економічний час, політичний час дуже складний, і тут ще й коронавірус, з яким треба щось робити. І ще на черзі в нас реформа другої ланки медицини. Тому я ну, навіть не то, що не заздрю, я співчуваю всім співробітникам МОЗу. Так, так. Тому що був роздрай і шатання попередні місяці, да, з попереднім керівництвом. Зараз прийшов новий міністр, якого ми знаємо тільки як керівника великої установи. І під нагляду в країні, на жаль, як такого ну, немає якісного. Да, пан Ляшко зараз це очолює. На мій погляд, це найкраща кандидатура з усіх можливих на цей період часу для нашої країни. Він в темі, він досить так, грамотний. Він спілкується, да. Він пояснює, як може, я бачу. Але йому дістались руїни. З цих руїн зараз треба створити навіть не якусь хатинку для тимчасового перебування, а треба зробити бункер, який втримає. Це дуже складно, тому оцінити це можна буде, ну, я думаю, що тільки по закінченню епідемії, а краще через рік після того, як, коли так, в нас буде так. Досить матеріалу для аналізу. По суті, кроки вірні. Є інформація, її багато. Так, дуже багато фейків. Але і МОЗ, і НСЗУ, і уряд, вони намагаються давати флеєри і якісь якісні картинки, які би показували, як нам себе поводити. Тобто зараз, ну, я вважаю, що це десь тест на нашу громадянську свідомість, на нашу готовність стати дійсно європейською країною з громадянським суспільством відповідальним. Тобто дуже прості кроки. Мийте руки тоді, коли у вас є доступ до води з милом. Постійно. Ось, ну, от ви зайшли в приміщення, спитайте, де у вас туалет, і підіть і вимийте руки. 30 секунд. А картинки, як мити руки, вони зараз доступні всюди. І, ну, я би Та, ну, їх дорослі люди, ну, що ні, всі знають. Є досить цікава. Ми не миємо руки дуже ретельно. Ну, майте на увазі, отак, там, поміж пальцями. Так, я би ці картинки просто повісила в кожному туалеті біля рукомийника. Ну, і хочете, не хочете, ви подивитесь, хоч половину ви зробите, і це вже надійніший захист. Так. Це складно? Ні, не складно. Мило дорого коштує? Недорого коштує. А мати в сумочці або в кармані санітарайзер можна. Да, зараз їх в аптеках немає. Давайте проговоримо, що це може бути. Це спиртові якісь речі? Ну, краще всього спиртовмісні горілка. Дезінфектанти. Горілка можна туди не наливати? Там буде пахнути комусь, я розумію, ну недовго, так? Ну, це якщо такий немає, вже варіант, коли у вас все скінчилося, ви взяли горілку, можна дійсно. Угу. Але тут ризик вже опіків вашої індивідуальної реакції. Ну, так, краще так. Мати якісь аптечні засоби. Я не думаю, що буде якийсь тотальний дефіцит. Просто ні, ані аптеки, ані супермаркети ну, не були готові. До цього не був не готовий ніхто. Ну, зараз є заборона на вивіз усіх цих так, медичних тому засобів. Я вважаю, що ми будемо. Поповнять, можливо. Це буде так. Немає змоги помити руки, десь розумієте, що торкнулись чогось. Обробіть санітарайзером. Немає санітарайзеру, ну купіть найдешевшу горілку та обробіть нею руки. Не торкайтеся обличчя. Так, да, це важко. В мене звичка торкатись обличчя. Я спеціально сьогодні я повісила кулон, коли рука тягнеться, я хватаюсь за нього, бо ну, це єдине.
що може забезпечити. Да, ми жінки, нам завжди здається, що в нас там щось не так, і нам хочеться потрукати себе. Уникати місць масового сукупчення людей. Я розумію, що якщо немає автівки, то і тобі треба дістатися з лівого берега на правий. Єдиний варіант – це транспорт. Це загроза, так? Це транспорт. Просто загроза для всіх. В нас немає великих, достатньої кількості великих автобусів. Вони повні, якщо і є. Так, в нас трамваї, тролейбуси, вони зазвичай переповнені. Так, я сьогодні, коли до вас добиралася, ну, був вибір автівка або трамвай, чесно, я думала, може краще пройтися пішки. Коли я подивилася на трамваї, ну, тут що ми можемо зробити, це ну, дуже попросити своїх літніх родичів. Якщо в них немає негайної потреби кудись їхати, бо це можна перенести. Просто утриматись на найближчі там 2-3 тижні, місяць від пересування суспільним транспортом. Угу. Я розумію, що вони, літні люди, в них є свій план, в них є свої звички, але це їх безпека і наш спокій. Заїхати, купити собі там молока, хліба, гречки, придбати це для бабусі або матусі літньої, я не думаю, що це велика вже проблема для всіх. Тому, якщо є змога пройтися пішки, пройдіться пішки. Якщо ваша робота дозволяє вам працювати дистанційно, домовтеся, працюйте дистанційно. Якщо можна вивезти літніх людей та дітей десь за місто, це дійсно теж вибір, і це допоможе прирвати оцей ланцюжок. Я хочу, щоб ви ще раз озвучили, чи корисно, чи праві ті люди, які кажуть, а все одно там то, а все одно в нас немає, а в нас ще неофіційно не зареєстровано, а може не дійде, а може, ну, оцей скепсис, він доречний зараз, чи все ж таки перестрахуватися вчора краще? Вчора в мене теж був скепсис, але, ну, дивишся інформацію, аналізуєш, да? Ну, мені найбільш сподобались міри, які приймає Ізраїль. Вони намагаються прирвати це на вході в країну. На вході, так. Тобто не можеш самоізолюватися, не лети. Порушив термін самоізоляції 7 років позбавлення волі. І причому тебе не буде навіть у суді. Це буде вирішувати суддя. І це контролюють поліцейські. Так, ну, в них вже давно налагоджена система безпеки. Ми завжди, лікарі, кажемо, профілактика краще, ніж лікування. Тобто наразі в нас є троє людей, в яких підтверджено коронавірус. Ми нація, яка не дуже свідома. Тобто я не кажу, що багато було. Сьогодні мені одна пацієнтка сказала, що в Мечнікова лежить вже 10 людей з коронавірусом. Це приховують. Так. Це важко приховати. Ну, це не можна приховати взагалі. Це неможливо взагалі приховати, особливо в такій великій лікарні, як Мечнікова. Це можна роздути і нафантазувати, бо я їй пояснювала. От дивіться, прийшла медсестра на роботу в реанімацію. Вона як зайшла пів на восьму. Дай Боже, щоб вона вийшла там пів на п'яту, коли скінчиться зміна, або наступного дня о 8-й годині ранку. І мала ще змогу говорити. Вони заморені. А от є баба Люда, яка розносить аналізи, якісь папірці з адміністрацією. От баба Люда зайшла, побачила людину на ІВЛ. А поруч стоять лікарі, бо не зможуть зрозуміти, що це. Бо не треба забувати, у нас зараз є грип. Він є. Він, і пневмонія. Яка це хвиля? Це, ну, в цьому році це друга хвиля. Це друга хвиля. Так. Давайте озвучимо, коли початок епідсезону, коли, як це рахують взагалі, коли ми чуємо цю інформацію? Рахують в залежності від збільшення захворюваності на ГРВІ та тестів на грип. Якщо є значне збільшення по епідситуації, то кажуть про спалах грипу. А зазвичай, ну, цьогоріч це був що? Цьогоріч це почалося десь всередині грудня. Бо зима в нас була досить тепла і суха. Тому ми не мали такого вже великого спалаху, як попередні роки. В цьому році в нас якось досить м'яко пройшов січень і лютий. Бо був і карантин в школі по ГРВІ, да, його, і було тепло. Зараз, ну, по наших пацієнтах, я
ще відверто, я не дуже слідкувала за показниками ЦГЗ, я бачила по нам. От зараз пішла друга хвиля. Угу. Зараз якось підріс і рівень захворюваності на ГРВІ і грип. Тому ну, є люди з пневмоніями, да, є тяжкі пневмонії, але вони не тільки вірусні є, вони бактеріальні є. Є люди з такими захворюваннями, як ВІЛ і онкою, вони хворіють частіше і тяжче. Uh-huh. І ось ця баба Люба, вона побачила, що лікарі стають і вирішують, що що. Але баба Люба зранку послухала про коронавірус. І я вам ну, гарантую, що поки вона дійшла до першого поверху, це вже 10 хворих. І всіх підтверджено, так. І лікують їх привезені з Африки лікарі у протичумних костюмах. Так, ну вчора це... сказала, що з Італії завозять нам літаками вже хворих. Так, ну я не дивилася, на моє щастя, бо... Ну, сьогодні Фейсбук вже так годить трошки. Тому просто, ну, головне не піддаватися паніці. Головне зберігати спокій та робити тверезий аналіз всього, що ви бачите, читаєте, чуєте, самі собі придумуєте. Давайте про симптоми. Озвучимо симптоми. Чим відрізняються симптоми коронавірусу від звичайного грипу чи незвичайного грипу і там інших захворювань? На жаль, специфічних немає. Немає. Тобто, ну, якщо казати про звичайне ГРВІ, то там ну, частіше всього є нежить. Є якийсь період такого собі почуття не дуже доброго. Знаєте, як болить тіло. Я захворюваю. Угу. От завтра я зляжу. Є якийсь біль в горлі, відчуття закладеності обличчя. Грип та коронавірус – це висока температура, сухий кашель. Одразу. Чи на якийсь там день після інфікування? Я зараз боюся давати точні дані. Дуже, тому, дуже суперечливі. Я читаю зрозуміло, дуже суперечливі. В нас ну, 100 тисяч звучить лячно. Але насправді на 7 мільярдів за 3 місяці – це дуже маленька цифра. Нам дуже важко це проаналізувати. А коли з грипом ми маємо справу там, до 6 мільйонів в рік, угу. І аналізується від сезону до сезону, і кажуть, що от люди там вагітні хворіють так, діти хворіють так, тому що ну, є вже дані, які так, аналізують, так, і час на аналіз. У нас немає часу на аналіз. Ну там от я чула суперечливі. Одні кажуть, якщо це нежить, і у вас там мокро в горлі чи в носі, то це 100% не коронавірус. Інші кажуть, навпаки, нежить – це перша ознака. Різні ЗМІ з різних країн, знов таки, і ти вже не можеш розібратися, що правда. По-перше, ну, розумієте, є відмінності в кліматі, в вологості, в початковому стані пацієнтів. І навіть, я вам скажу, що ми зараз вийдемо, навіть у вас на каналі спитаємо, що кожен, коли кажуть, що в мене є нежить, угу. У кожного нежить – це різні симптоми. Хтось ну, каже, так. Нежить, це коли я там... не можу дихати. Да, в когось тече з носа, і тільки тоді він каже, що це нежить. А все ж таки лікарі сходяться до того, що це відсутність нежиттю і сухий надсадний кашель. Угу. Але, знову ж таки, треба диференціювати із грипом, угу. Із чимось іншим. Бронхіт же може бути. Може також бути бронхіт. Кашель може бути. Це може бути початок аденовірусної інфекції. Угу. Це може бути що завгодно. Це може бути алергія на фоні вірусу. Тому ну, не займатися самолікуванням. Що робити? Що робити? Є механізм, вам озвучували, я чула, що якщо у вас є якісь підозри, телефонуйте сімейному лікарю. Є у сімейного лікаря механізм, що робити далі, куди повідомити, як перевіряти, є, чи є тести знову? Є накази, є методичні рекомендації. Тут треба закликати і лікарів, і пацієнтів. Тобто, ну, я розумію, що бути 24 години на добу на зв'язку – це важко всім лікарям. Так. Але саме карантин, він зараз зроблений для того, щоб не, ну, кажуть, да, такий сленг, не схлопнулася система охорони здоров'я, як це відбулося в Італії наразі. Uh-huh, uh-huh. Тобто в нас будуть хворі, будуть, буде більше, це однозначно, їх буде більше. Але якщо ми зараз розтягнемо це в часі, це дасть нам змогу
підготуватися, зрозуміти, відпрацювати алгоритм. Так, оце дуже добре. У нас підготовлена 21-ша лікарня інфекційна. В них є засоби захисту, в них є швидка. Але знову ж таки, якщо ми кожного з високою температурою та кашлем будемо відправляти в інфекційну, вона не витримає. Вона не така велика вже, ну, як би хотілося, як потрібно. А скільки апаратів штуть у цій? Я не буду. Я чула, що закуповують 33. Я не знаю, звідки взялась ця цифра, що нам потрібно саме 33. Ну, тобто не один, бо люди кажуть, що там у нас один чи два там на місто. Ні, насправді у нас на всю область, ну, більше сотні точно, ну, я кажу про область. В місті я не скажу. Ну, давайте так, у нас реанімації є в лікарні Мечникова, в 6-й лікарні, в 9-й лікарні, швидка. В 16-й, в швидкій, в інфекційній. А там є якась кількість апаратів штучної вентиляції. Вони краще, вони гірше. У нас є якась кількість кисневих концентраторів, які використовуються для хворих онкологічних. Тут річ навіть не у їх кількості, а у правильності вибору режиму вентиляції, а у тому, наскільки ми адекватно оцінимо ризики і кого треба вентилювати, кого не треба, кому потрібен. Ми не вміємо, ми не стикалися з цим. Наші лікарі цього не бачили, тому що вони погані, цього просто не було. Температура, якщо підвищується, температура повітря, маю на увазі, допоможе? Бо кажуть, дочекатися літа і все буде нормально. Ми, як лікарі, ми дуже на це сподіваємось. Але ще раз кажу, ми не знаємо цього вірусу в обличчя. Да, вірус грипу гине при підвищеній температурі. Тобто, якщо в нас така температура протримається ще пару тижнів і не буде дощів, то грип піде на спад дуже швидко. Ну, буде похолодання. Зазвичай аденовіруси, парагрипи, вони теж вони йдуть на спад, коли тепліше. Ентеровірусам все одно. Висока температура чи низька, ну, знаєте ж, да, що з Турції дуже часто влітку діти приїжджають з ентеровірусами. Підозрюють, що коронавірус чутливий до температури до високої. Але там 25-27 градусів. Але тоді питання, чому він не гине на слизових наших? Бо в нас 38. Тому, ну, давайте настроювати гіпотези. Дуже хотілося б, ми сподіваємось на це. Але буде це чи це не буде, ну, це як карти Таро. Мене не дуже багато часу залишається, я хочу про маски спитати, треба чи не треба, як треба, якщо треба. Якщо ти захворів і тобі, ну, от вкрай необхідно дійти кудись, то ти повинен одягати маску. Якщо будь-яка там нежить, кашель, там, так, будь-що. Ну, це звичайний засіб безпеки при будь-яких респіраторних захворюваннях. На жаль, я забула взяти з собою маску. Маску треба одягати отак. Там є така пластинка, вона тверда. Вона саме для фіксації на цій частині носу. І маска повинна бути отут от закрита теж, щільно прилягати. Вони зараз робляться так, що її можна притиснути для себе. Надягати маску здоровій людині – це неефективно. Це неефективно. Не захистить. Не захистить, захищають тільки респіратори 3-го ступеню захисту, але теж в них дуже важко дихати. Тобто, так, мабуть, для реєстраторів в поліклініках, у великих лікарнях є сенс їх одягати. Лікарю, який працює на прийомі, якщо в нас буде спалах, да, і ми будемо виділяти лікаря, який буде сидіти і приймати хворих з лихоманкою, з симптомами коронавірусу, то він буде зобов'язаний сидіти в цьому респіраторі. Але вести звичайний прийом хворих там, з проблемами серця, там, ну, будь-якими. Так, це не є розумно. Ну, я вчора була в медичному закладі, я дуже багато людей бачила отак маски одягнені під носом. Ні. Ну, це може захистити тільки мені там, теж не торкатися рота. Так, мені можливо. Теж дитину вчора привели з нежиттю, і маска отак висить, і вже шмарклі отак. Ну, нас не вчили їх одягати. Тобто, ну, те, що хочеться сказати, захворіли, сидіть вдома. Лікарів хочеться закликати, ну, не вимикайте телефони. Важко, але це простіше, ніж краще ми зараз навчимо хворих телефонувати нам, так, щоб в нас був час підготуватися.
Бо якщо буде паніка, ми не можемо відмовити у виклику, не поспілкувавшись з хворим. Але в поліклініки все одно виклики здійснюються через реєстратуру. Це неправильно. Це неправильно з точки зору лікаря, в якого може бути 10 викликів, і ще 2-3 патронажі до онкохворих, так, до новонароджених. Ніхто не відміняє. Тобто, якщо ви викликаєте лікаря і не попереджуєте його про небезпеку, він прийде максимум з маскою. А потім від вас він може йти до людини, яка після інсульту вдома лежить, з онкологією до новонародженого. Тобто попередьте лікаря, щоб він або мав захисний костюм, або сказав вам, що зараз я викликаю вам, якщо у вас дійсно важкий стан, і вам потрібна госпіталізація, щоб викликали спеціальну бригаду, яка буде захищена. Або щоб лікар мав змогу взяти захисний костюм, прийти вас оглянути. Не всіх хворих треба госпіталізувати. Не треба наполягати на цьому. Просто тому що як в Чернівцях людину з легким перебігом госпіталізували, потім госпіталізували контактну дружину. По-перше, найперше, головне, кожна госпіталізація – це наші з вами кошти. І на що їх витратити? На новий апарат ШВЛ, на захисні костюми для лікарів, на дезінфектори в якісь містах масового скупчення, або на шпиталізацію під нагляд? Вирішуйте самі. Зрозумілі, закликаємо до свідомості. Так. Маємо завершувати. Свідомість, мені здається, перш за все має бути, бо ніхто не допоможе так, як більше. Глузд, звичайно, здоровий також. Глузд. Паніка, вона, можливо, і буде. Поки що все нормально в нас, дай Боже, і буде нормально. Так, сподіваємось. Дякую вам за розмову. І ще раз подякую нашій гості за розмову. Глядачам нагадаю, у студії була Олена Кондратенко, сімейна лікарка приватної медичної практики. Я дякую за увагу, бувайте здорові, до побачення.